Вона втратила близьку людину. Через війну лишилася даху над головою і роботи. Ольга Анділахай з трьома дітьми тулиться у найманому житлі. У невеликому селищі у глибинці Донбасу. Родина змушена відмовляти собі в усьому. Їхня історія – далі. Яку версію придумав лист на кидані? Селищна школа, урок української літератури. У класній кімнаті зайняті лише кілька парт. Сьогодні у нас 4 чоловіка, тому що 2 заболіли. 10-річна Валя намагається відвідувати усі уроки. Коли мир не обстрілювали, доводилося тижнями ховатися у підвалі. В школу діти довгий час не ходили, і в школі там парти токон відвігали, і на пол ложились, коли дуже сильна бомбіжка була. Ну, мені це дуже страшно. Люди погибають. Коли дівчинка згадує про гуркіт снарядів, на очах з'являються сльози. Її сім'я так багато втратила через війну. Мама втратила роботу. Я працювала почтальйоном. А зараз вже нету тої должності давним-давно. Їхню домівку розграбували мародери. Тепер Ольга з дітьми тулиться у найманому житлі. Хазяїва в будь-який момент може прийти і сказати: освободіть поміщення. Будинок мрії малює молодша дочка. Дівчинка хоче стати дизайнеркою, заробити багато грошей і придбати житло для родини. Я хочу, щоб він був двохэтажний, великий, красивий дом такий. Щоб там була для кожного кімната. Батько дівчаток загинув під час пожежі ще до війни. Тепер на Ользі вся робота. Город копаю сама, воду ношу сама, дрова колю сама, все роблю сама. Сім'я живе на соціальні виплати. На 4 отримують 2500 гривень. Грошей не вистачає. Як зимуватимуть, не знають. Не можуть навіть вугілля купити. Дрова у нас кончились, вугілля немає. Якби не гуманітарна допомога, голодували б. Родина Анділахай отримує продуктові набори штабу Ріната Ахметова. Ми благодарні Рінату Леонідовичу за те, що він допомагає нам, не забуває нас. За увесь час волонтери гуманітарного штабу відвідали понад 750 населених пунктів. Мирним жителям Донбасу роздали майже 12 мільйонів продуктових наборів. Наталія Луба, Юлія Міншакірова, Ростислав Сисоєв. Деталі.